5-річна дівчинка Лола у Гамбурзі живе. В неї є маленька тітка, вона її обожнює. Дідусь, бабуся, тато, мама – це її сім'я. Та Лола шукає подругу все своє життя. Лолина мама в лікарні працює, щоденно людей від хвороб лікує. Лолин тато корінний бразилець, а бабуся книжковий торгівець. Лолин дідусь будівельником є, будує будинки, житло надає. Тітонька Лоли дитиною є, гратися любить понад усе. Лола цінує і любить батьків, та подругу кращу знайти і купить, з якою буде весело, з якою буде класно, але зробити це буде дуже-дуже складно. Якщо вам цікаво дізнатись, що далі, ви не лініться, візьміть, прочитайте, бо книга чудова, а автор прекрасний. Приємного читання, здоров'я і щастя.